Дві білявки, дві поп-співачки, які почали кар'єри ледь не в один день та все життя змагалися за титул кращої. Брітні Спірс та Крістіна Агілера – поп-принцеса та дівчинка, якій не пощастило будувати кар'єру паралельно з Брітні. Крісті проти Брітні. Раунд перший. Здається, Брітні і Крісті одразу зрозуміли – подругами їм не бути. Сама доля зробила їх конкурентками і змусила боротися за першість. Вони мали необачність закохатися в одного і того ж хлопчика – Джастіна Тімберлейка. У цьому двобої трофей здобула Спірс. Крістіна у той час вичікувала. І як тільки Брітні з Джастіном розійшлися, одразу ж прибрала його до рук. Після розриву із Брітні Спірс Джастін Тімберлейк навіть організував сумісне турне за Гілерою. Для Спірс це був справжній ударний щепояса. Вона все ще була закоханою у Джастіна. І хоча цю битву виграла Агілера, війна тільки розпочиналася. Кар'єра Брітні почала стрімко йти вгору. Крісті проти Брітні. Раунд другий. Тільки одна з них завоювала титул поп-принцеси Америки. І це була Брітні Спірс. Крістіна Агілера ж, здається, всю свою співочу кар'єру та й робитиме, що намагатиметься наздогнати Брітні. Спірс першою випустила сольний альбом та потрапила на перші місця у хіт-паради Америки. Через кілька місяців свій альбом випустила Крістіна, і вже її треки отримали першість. Тоді дівчат і почали порівнювати. Крістіну це дратувало. Вона те й робила, що поливала брудом Спірс у своїх інтерв'ю. Якось Агілера в клубі викрикувала, що Брітні – дешевка для шмаркачів, а Спірс завжди виправдовувалася, ніби справді у чомусь винна. Крісті проти Брітні. Раунд третій. Так продовжувалося до моменту, коли у Спірс почалися проблеми з чоловіком, алкоголем і наркотиками. Після розлучення Брітні взагалі зійшла з розуму, втрапляла у скандал за скандалом і кінець кінцем у стані наркотичного сп'яніння поголила голову. Так само собою рахунок ніби знову переріс на користь Агілери. Але замість того, аби заслужено втоптати конкурентку у бруд, Крістіна публічно підтримала Брітні і перетягнула симпатії публіки на свій бік. Хороший тактичний хід. Скандали пішли на руку Крістіні. До того ж, на тлі жахливої поведінки, колись білої і пухнастої Спірс, Агілера виглядала благопристойно. Вона сама вийшла заміж і чекала на дитину. Однак зловтішатися довелося недовго. Брітні пройшла реабілітацію та потроху почала оговтуватися, а Крістіна тим часом дуже погладшала. Замість стрункої Агілери на червоних доріжках почала з'являтися пампушечка, обтягнута відвертими сукенками. На цьому етапі все закінчилося нічиєю. Обидві повука застрягли у своїх проблемах. Крісті проти Брітні. Боротьба триває. Зовні все виглядає так, ніби ворожнечі більше немає. В інтерв'ю співачки мило підтримують одна одну і жодного угідливого коментаря. Ні, вони знову конкурують, але тепер мирно, у якості суддів різних вокальних шоу на різних телеканалах. От тільки цього разу Агілера обскакала Брітні. Її першою запросили бути тренером голосу. І лише через рік X-Factor згадав про Брітні та покликав її до себе у журі. Фани Агілери зловтішалися, що тепер Брітні женеться за Крісті. Втім, Бріт була б не собою, якби не зробила черговий хіт на випередження. Знялася для глянців у купальнику. І лише через кілька місяців, за традицією, це зробила і Крістіна, яка у той час уже встигла повернути собі форми. І знову рахунок зрівнявся. От тільки тепер, окрім них самих, це нікому не цікаво. Бо війна молодих, гарячих дівчаток – це одне, а битва поважних сімейних тітоньок – це вже зовсім інше.